ідея виникла трошки раніше, десь приблизно орієнтовно 3 роки тому. Все почалося з того, що ну, я після навчання пішов одразу працювати, якби мені якось до громадської діяльності, я знав, що вона якась відбувається в місті, якісь є громадські ініціативи, якісь там, як ви кажете, там тусовочки якихось творчих молодих людей. Ну, якби я пішов з головою в роботу, моє було завдання там заробляти кошти, і якби робота займала дуже багато часу. Потім я змінив роботу, стало більше вільного часу, якось я такий призадумався. Ну, в нас працюють будинки школяра, там музична школа, але це все для дітей, ну, тобто з шкільного віку, там 10-11 клас туди ще іноді ходить. І, а що робити молоді там? Коледжу, ПТУ, тобто взагалі молоді, яка там вже працює, так само там їм 20-25 років. Які в нас є ну, заклади, де можна там щось робити? Ну, у нас є кінотеатр, ну все, тобто він на цьому закінчує свою діяльність, кіно показує. Якось я призадумався, що було б ну, круто так зробити. Ну, скажімо так, маленьким прикладом послугувала така комуна в Львові. Це такий хаб, free space, де можна ну, займатися будь-чим, ти платиш за час перебування, а тобі даються всі можливості там, займатися як творчою діяльністю, так і безпосередньо роботою. Ми прикинули, просто з друзями посиділи, що в нас такого місця якби і немає, ну і було б круто його створити. Ну, це закінчилось десь на рівні ідеї, так. От було б круто, да, от хай хтось зробить, ми почекаємо. І ну, все почалось з того, що ми вирішили, скажімо там, з друзями провести першу акцію таку в місті. У нас була стара стіна, на ній постійно були графіті, і вони давно зіпсувалися. І ми вирішили, що, ну, треба перевірити, давайте зробимо оголошення в інтернеті, може хто прийде, якась буде там рух якийсь зробить. Ми зробили оголошення, нас прийшло, крім тих, що я позвав безпосередньо моїх друзів, ще четверо. У нас на 30-метрову стіну було дві кісточки, нуль фарби і один балон синій фарби в балоні. І ми нічого не вирішили, почекали ще десь півгодини, ніхто не прийшов, ми взяли балони, на цілу ту стіну написали слово «дякую» і пішли. Нас зігнав хлопець, сказав, я запізнився, в мене там в батька є будівельний магазин. І він запропонував, що він нам надасть певну кількість фарби, яку він там може надати. І, типу, треба тільки піти забрати. Ми пішли, забрали і ну, почали процес. Вирішили, що ми почнемо з маленького шматочка. Ми почали, люди почали підтягуватись, питати, що ми, чим ми займаємося. І почали пропонувати допомогу, як і фінансову, так і рухи прийшли. Прийшла молодь, каже, давайте ми тут щось вам помалюємо, розмалюємо. Ну і ми якось так захопились цією ідеєю, що ми за вечір, в принципі, закінчили ту всю стіну. Нам приносили хто гроші, хто фарбу приносив, хтось приносив кошти, ми ходили, докуповували там кісточки і так далі. Ми закінчили ту стіну і поняли, що в Новолинську, в принципі, є можливість, є бажання людей щось створювати своє. Тобто молоді цікаво щось нове і їй треба чимось зайнятися.